Вечір добрий, наш ефір триває. Хто до нас долучився, є змога поставити запитання одразу двом заступникам міського голови Івано-Франківська. У студії перша заступниця Вікторія Сусанін. Вечір добрий. Добрий вечір. Та Руслан Гайда. Вітаю вас. Хочу одразу запитати з актуального. Вплив локдауну на роботу бізнесу і нові нововведення, які готує уряд, чого чекати для бізнесу? Ну, хочу спершу сказати, що у 2020 році ми вже відчули вплив локдауну так якби на бізнес, і на малий, і на середній, і на великий. І так як я вже доповідала, коли звітувалася про виконання бюджету за 2020 рік, то цей вплив нам обійшовся аж у 220 з копійками мільйонів. Тобто, що це 220 мільйонів для бюджету міста? Ну, десь так коротко скажу, що, наприклад, якщо ми розпочали будівництво школи в Опришівцях, то загальна вартість цієї школи складає 120 мільйонів. А втратили ми за рахунок якраз локдауну 220 мільйонів. Тобто ми могли побудувати школу і могли, скажімо так, побудувати там один або два ще садочка. Це є колосальна сума для нас. Тобто в нас недовиконання до планових показників, які ми планували, коли заходили в бюджет 2020 року, це був кінець 2019 року, і нічого не, скажімо так, не передбачало, що буде такий важкий фінансовий рік, то складає мінус 15%. Це є майже 440 мільйонів, які відображаються в недопоступленіші податку на доходи фізичних, дохід 120 мільйонів, що єдиного податку. Так само маємо шалене недовиконання 53 мільйони. Ми знаємо, що ФОПи перших, других груп, так і третій груп взагалі. Третя група у нас була саме найдовше на локдауні. Перша, друга група у нас так якби була, ну, десь 2 чи 2,5 місяця. Відповідно, в кінці 2020 року були прийняті відповідні законопроекти про те, що звільняються платники єдиного податку на півроку. Пам'ятаєте цей законопроект з 1 грудня по 1 травня? Ну, це є така, скажімо так, хороша підтримка, але все ж таки от то недопоступлення знову ми вже чекаємо у 2021 році, тому що це середнє недопоступлення буде приблизно 20 мільйонів. Ну, знову же, що таке 20 мільйонів? Це багато чи мало? Це, звичайно, що багато. Це теж добудувати самий садок на Хоткевича, ввести в експлуатацію. Ну, і крім того, так само ще було підтримано законопроект про списання боргу єдинщиків, ФОПів, ну, наш малий бізнес, той, хто має до 3060 гривень. Відповідно, ця робота надалі продовжується. Податкову інспекцію вже близько, по тій інформації, що у нас є, близько 10, по-моєму, мільйонів, так, по тій інформації, що є вже на сьогоднішній день, є заявок. Тобто це є хороша ініціатива, ну, але це знову же так, якби лягає тягарем на місцеві бюджети. І компенсаторів, як таких, ми зараз не маємо. Це в той же час, коли знову ми бачимо, на цей рік знову нам не додають субвенцію на утримання освітян, так як того року ми два місячних фонди оплати праці повністю забрали на фінансування з міського бюджету, бо ми не могли допустити чи локдаун, чи карантини, чи вчителі на дистанційні, чи вчителі працюють. Все рівно ми повинні, як влада, забезпечити повноцінну виплату заробітної плати. Бачу, у нас є телефонний дзвоник. Дам слово телеглядачам. Доброго вечора вам. Доброго вечора, студія. Доброго вечора. Пані Вікторія, до вас питаннячко просто. Це мешканці Опришиці, Восклишина район. Пан Руслан обіцяє до нового року світлофор на вулиці Василишина, пересічення з Коновальцем. Там неможливо, просто діти йдуть зі школи, там дуже картина неприємна. Дякую. Посприяйте, будь ласка, ви як фінансист, як заступник міського голови, чи то вже громади, це дуже вас просимо. Спасибі вам. Дякую. Ну, якщо я не помиляюся, там є там проект. Там у нас є проект розроблений на Василишина, поворот на Чуколівку, там є розроблений проект. Десь ми профінансували, і думаю, що в цьому році вже профінансуємо, напевно, і виконуємо це. Ми для себе на даному етапі десь оприділили таких, навіть це, що на оперативній нараді було, один світлофорний об'єкт, зробити капітальний ремонт, це поворот на Пасічну АЕС-2, ну і відповідності так само Василишина, бо навіть сьогодні ми з Русланом Дмитровичем мали зустріч якраз за межами міста, то виїжджали, то бачили, що там дійсно твориться, що цей світлофорний об'єкт дійсно треба буде цього року там поставити. Я ще по локдауну хочу додати пару слів. Вікторія Юрійовна все розказала. Ми бачимо, скільки ми недопоступили грошей. Я приведу просто такі цифри, які в нас тільки за січень місяць. Ми маємо недоотримання ПДФО при нашому плані, те, що ми планували на початку року і наплували на бюджет. Ми маємо такі недоотримання 6,2 мільйона гривень десятих, а так само ми маємо спад по сплаті акцизного збору. Тільки за цей місяць маємо спад 2 мільйони. Це все наслідки того локдауна, який відбувся в місті, і тих підприємств, які не працювали 2 тижні. Ми бачимо, які в нас вже є недопустили вступлення в міський бюджет. А в нас є ще телефонний дзвінок. Слухаємо вас. Доброго вечора. Добрий вечір.
Будь ласка. Добрий вечір. Я хочу вас питати, чому на Сухомлинську жив? Бо він не тільки літали нині вищі кризи. Дворники нічого не прибирають добре. Прибирають бере оце листки, дерева, знаки, тільки мішки для сміття, щоб це зібрати. І воно сьогодні відкрив, то все літає. А яка вулиця Сухомлинська? Сухомлинська, Шевченка. Зрозуміло. Дякую. Зрозуміло, дякую. Наскільки ми зрозуміли, вулиця Сухомлинська, ну, зараз нічого не можемо сказати, але завтра, відповідності, самого зранку зв'яжемося з нашими комунальниками, зв'яжемося з нашим АТП 0921, щоб вони так якби проінспектували цей район і, відповідності, усунули то, що заявниця говорить. Пані Вікторія, у вашому підпорядкуванні муніципальна інспекція добродів, їх підсилили ще штатним розписом. Як, власне, буде працювати? Так, з січня місяця, скажімо так, до мене підпорядкування перейшла комунальне підприємство «Добродій», тому що ви знаєте, що департамент архітектури вже зараз, ну, так би, перейменований так само в моєму підпорядкуванні, і відповідності десь, щоб налагодити тіснішу співпрацю якраз по опису незаконної реклами, по МАФах, скажімо так, по їхніх демонтажах, десь було таке рішення прийнято про те, щоб муніципальна інспекція перейшла під моє підпорядкування. Підсилили 10 одиниць, це, скажімо так, для працівників, які будуть обстежувати і стежити за порядком, за благоустроєм в наших навколишніх селах. Ви знаєте, що до нас приєдналося 18 сіл. В відповідності, ми десь прийняли рішення про те, що треба мінімум 10 ввести працівників, щоб слідкувати за порядком і, відповідності, повідомляти вже те, якби сюди, де, як ми говоримо, в головний офіс нашого добродія, про те, які там є порушення, ну, щоб можна було оперативніше на них реагувати. Чи десь там буревій дерево повалить, в відповідності, Руслан Дмитрович, голова комісії по надзвичайних ситуаціях, щоб можливість була, ну, скликати оперативніше і, відповідно, це все усувати. Хочу сказати, що «Добродій» був як комунальне підприємство в кінці 2019 року утворений і сформований. За той період з ними складено близько 3,5 тисячі різноманітних протоколів, приписів, вимог і так далі, і так далі. Їхня робота деколи незамітна, але, в принципі, вони що нашим патрульним допомагають патрулювати, крім того, стежать за розкопками в місті, за благоустроєм в цілому. А яка ситуація з МАФами, до речі? З МАФами у нас зараз ситуація така, що, ну, більше ми зараз робимо акцент на рекламі. Ви знаєте, що нам вже описано близько 210 чи 220 конструкцій. На останньому виконкомі ми якраз перенесли і демонтаж на комунальне підприємство «Добродій», що так якби вже сконцентрувати все, скажімо так, на одному підприємстві. Щодо МАФів, то так само, ну, скажімо так, інвентаризація проведена. У нас близько 300 МАФів у місті. Звичайно, що бувають такі випадки, як недавно було на Миколайчука 2, що просто привезли вночі, поставили, і, відповідно, це було дуже резонансно, що в соціальних мережах, що в мережі Фейсбук. І наші добродії оперативно спрацювали, що припис склали, ну, і десь такими виховними бесідами, все ж таки, та людина чи той ФОП, ну, ми не знаємо дотепер, хто-то, відповідно, забрали той, ну, скажімо так, вивезли МАФ. Звичайно, що в нас є деколи такі, така ситуація, коли от ми дали дозвіл на паспорт прив'язки на Коновальця, то вже ми знаємо, що був резонанс, коли люди, скажімо так, об'єдналися і дуже рішуче протистояли проти встановлення того МАФу, тому виконавчий комітет, так якби, пішов на зустріч і, відповідності, ліквідував там так само паспорт прив'язки. Ну, в наших планах все ж таки довести до кінця повністю інвентаризацію з тим, щоб МАФи мали привабливий вигляд. Тому що ми деколи бачимо, що поставити МАФ, ну, якби, з одної сторони, ми розуміємо, що це є підтримка бізнесу, відповідності, ну, підтримка малого, скажімо так, малого бізнесу, це є ФОПи першої групи, які, ну, скажімо так, заробляють собі на життя, а з другої сторони, МАФ повинен мати вигляд, щоб не портити естетичне лице міста. У нас от вже зараз, можна як приказ сказати, на вулиці Стуса ряд вимальовується, ну, скажімо так, з красивими прив'язками, які вже там МАФи стоять, на Золотій Ниві, на Івана Павла, ну, і по інших мікрорайонах міста. Тобто, перш за все, цим повинен бути естетичний вигляд. І на даному етапі, хочу сказати, Руслан Дмитрович підтвердить, що ми вже, так якби, останнім часом взагалі не приймаємо ніяких паспортів прив'язок по МАФу. У нас останнє рішення було того року ще в листопаді, яким ми продовжили ті, які були існуючі. Тобто, нові ми зараз ніякі не видаємо. Я надам слово ще телеглядачам. Є дзвінок. Доброго вечора. О, доброго вечора. Доброго вечора. У мене питання відносно тих субсидій.
От дивіться, чи не могли б ви зробити перевірку усіх тих працівників, які там призначають субсидії? Тобто, я особисто знаю таких людей, далеко не бідних людей, які мають в субсидійних відділах тих колегів чи родичів, розумієте? І вони їм призначають субсидії, дуже на досить крупні суми, розумієте? Тобто, перевірити усіх тих людей, які мають великі субсидії, там по 2, по 3 тисячі. Бо я особисто, знову ж таки, і знаю таких людей, які собі не могли навіть на Новий рік купити зайвий кусок м'яса, розумієте? Бо їм не положена субсидія, так? Ми вас почули. Які мають колегів там, розумієте, в міській раді, в обласній, в субсидійному відділі, і далеко не бідні люди, навіть самі підприємці, їм призначаються тисячі субсидій. Дякую, це трішки не по темі, бо був, скажімо так, начальник. Ми можемо просто сказати, що для того, щоб отримати субсидію, треба зібрати і подати всі документи, просто довідку про склад сім'ї, і де ви працюєте, і про матеріальний стан. Люди подають, там є критерії оцінки, якщо критерії підходять, але це не наш профіль з Вікторією Юрівною, ми передамо нашому заступнику, який це веде, і подивляться, хто в нас отримує субсидію, хто не отримує субсидію. Ну, і так само від себе хочу додати, що періодично є, скажімо так, Міністерством фінансів і Міністерством соціальної політики встановлені відповідні нормативні документи, яким якраз і провіряють надання субсидій. Що таке на даному етапі субсидія? Зараз, в принципі, субсидії як такої поняття немає, що нараховується, чи там зараз субсидія перераховується на картку, відповідності оплачуються тоді комунальні послуги. Межі самих надання субсидій, вони так якби квадратні метри, чи куби, чи гігакалорії, вони вже зменшені. У нас, по суті, на сайті нашого департаменту соціальної політики, є вся інформація. Ми ще навіть продублюємо на своїх сайтах, що як першого заступника, як Руслана Дмитровича заступника, тобто, щоб люди могли прочитати і для себе зробити висновки. Але, в принципі, ми розуміємо, що десь держава соціальну норму тих надання тих субсидій зменшила, людина, наприклад, отримала. Чим раз у нас стає менше і дуже забагато людей звертається. Тим більше ми бачимо з комунальними послугами, ми бачимо з ціною на газ, ріст з електроенергією, ріст. І зараз дуже багато людей звертається на отримання субсидій. Пане Руслане, хочу поцікавитися цього року, як варто діяти франківцям, які вже відмовилися, вже немає послуги в СТЕКу. Які кроки варто робити і чого чекати? Я хочу сказати, що в нами розроблено ряд кроків для того, щоб будинки могли перейти на індивідуальне опалення району, який споживається теплоносієм від котельні на вулиці Індустріальній 34. Це споживачі бувшого СТЕКу. Так, на сьогоднішній день там є більше 156 будинків, є більше 90 об'єктів бюджетної сфери, як державної, міської, так само і обласної. Зараз у нас затверджена програма переходу на індивідуальне опалення на минулій сесії. Розроблена сама концепція цього переходу. На слідуючий тиждень у нас відбудуться ряд зборів з мешканцями вулиця Петлюри 23, Коновальця 207, Коновальця 149, Бандери 62, Бандери 60А, Бандери 69 і Львівська 7А. На цих зборах будуть присутні наші фахівці, присутні фахівці облгазу, які дадуть вичерпну інформацію і ті кроки, яким треба зробити мешканцям цих будинків, на яких будуть проводитися зборів, щодо порядку відключення від мереж СТЕКу. Там буде все розказано, і поетапно вони будуть бачити, куди. І ми це будемо робити повністю супровід відключення даного будинку. Але хочу сказати мешканцям міста, що відключення може відбутися тільки за згодою мешканців цілого будинку, або 75% житлової площі даного будинку. Бачу, у нас ще є дзвоник. Доброго вечора. Алло. Доброго вечора. Доброго вечора. Доброго вечора. Руслане Дмитровичу, в контексті того, що ви сказали, якщо можна, чи задаєте ви питання просто, щоб квартира в одній могла відпочити від опалення? Тому що ця концепція є нереальна для виконання. Одна квартира. Чи може відключати? Ні, дивіться, згідно законодавства і з тими змінами, які прийшли, якщо в будинку на 1 травня 2020 року було більше 50% відключення, то ви можете звертатися поквартирно. Якщо такого відключення на 1 травня 2020 року не було, то тільки мешканці цілого будинку. Тільки мешканці? Тільки мешканці, збираємо підписи, робимо збори.
приймаємо рішення про відключення, як вже казав, 75% житлової площі даного будинку і рухаємося в сторону відключення, отримуємо технічні умови теплокомуненерго і звертаємося в газконтору, отримуємо всі необхідні документи і рухаємося щодо відключення. Рухаємося далі, є ще дзвінок, слухаємо вас, доброго вечора. Доброго вечора. Доброго вечора. Доброго вечора. У мене запитання до пані Вікторії. Будь ласка. Вона сказала, що вона курує архбудконтроль. Так, курую. Говоріть. Ми вас слухаємо. І от я звертався до неї, мене звати Володимир, я звертався до неї по поводу будівництва на вулиці Національної гвардії 12А. Так, є така адреса. Будинок зданий по сьогоднішній день, зроблений фіктивний контроль і розібратись нема часу. Як ви зможете реально відповісти на дане питання? Все. Дякую. Будь ласка. Дякую, пане Володимир. Так, звичайно, пан Володимир підходив неодноразово до мене, тому що ви знаєте, що курує Держархбудконтроль з вересня 2018 року. Цей будинок нам знайомий, це у нас, він був десь в такому розряді довгобуду, там 5 поверхів. Щодо фіктивного контролю чи фіктивної довідки по контролю, то ми пану Володимиру пояснювали про те, що будинок зданий в експлуатацію, і якщо мені не зраджує пам'ять, в пана Володимира сам, ну, скажімо так, сам конфлікт з цим забудівником чи з цими забудівниками, які цей будинок вводив. Відповідності було, наші фахівці Держархбудконтролю неодноразово туди виходили, будинок повністю під'єднаний до мереж води, до мереж газу, виконані всі умови, присвоєна поштова адреса, сплачена пайова участь відповідно на рахунки міського бюджету. Ще раз повторюсь, присвоєна поштова адреса, нічого фіктивного там немає, ця ситуація нам знайома. Ну і пан Володимир з цим не згідний, відповідності від нього були звернення, наскільки я пам'ятаю, правоохоронні органи, звинувачуючи в тому, що начальник архбудконтролю неправильно здійснив свою функцію. Ну, я хочу ще раз сказати, що все там відбулося в межах і в рамках закону. 18 мільйонів на ідеї франківців, бюджет участі 2021. Що цікавого цього року? Так, дійсно, наш міський голова запропонував дуже таку гарну і цікаву ініціативу. Звідки взялася цифра 18 мільйонів? 18 мільйонів взялася з сплати за 2020 рік фізичними особами податку на нерухомість житлової площі. Угу. Тобто, чим більше мешканці міста будуть сплачувати в, скажімо так, в бюджет міста за житлову нерухомість, якою вони користуються, тобто за той надлишок, тому що ми знаємо, що 60 метрів квадратних і 120 будинків не оподатковуються, тим більше буде коштів спрямовуватися якраз на бюджет участі для тих же самих мешканців, які зможуть голосувати, скажімо так, за будь-які проекти. Хочу сказати, що якщо буде, наприклад, перевиконання цього платежу, то так само міський голова, ну, всіх повідомив, що відповідності бюджет участі буде так якби зростати і буде далі наповнюватися. Всі номінації, які були у 2020 році, так само залишилися і у 2021 році. Це і поточний ремонт доріг, і освітянська сфера, і громадські. Ну, тобто, є проекти. І є така цього року цікавинка, як спрямували 1,5 мільйона на, скажімо так, на культурну спадщину. Ну, ніби що таке 1,5 мільйона, це не мало і не багато, тому що нам Шевченка 44, будинок з хімерами, який відомий в місті, нам обійшовся близько 2 мільйонів. Але 1,5 мільйона, це може бути або якийсь великий, наприклад, будинок, або якісь окремі елементи. Тому відповідності нашими спеціалістами вже цей сам порядок бюджету участі прийнятий на сесії міської ради, відповідності вже відбулися, скажімо так, установчі збори, і незабаром уже на сайтах буде оголошено про старт цієї кампанії. Але це є дуже хороша ініціатива. Це, направду, так. Є ще у нас телефонний дзвоник. Слухаємо вас. Доброго вечора. Добрий вечір. Добрий вечір. Алло. Доброго вечора. Прошу. Добрий вечір. Це вас турбують з вулиці. Говоріть. З вулиці Сороктея. Угу. Ну і Петлюри 19. І 28 Сороктея і 30 Сороктея. У нас будинки як гуртожитки. І опалюють, і ми користуємося сугубо на світлі, у нас нема газу. І коли відключать різні будинки від теплого, від, ну, у нас, як,
теплоелектростанції стоїть, теплостанція. Я можу вам дати зразу відповідь. То всі розходи впадуть на нас, як ви ті будинки відключите. Чи буде якісь низка, чи не буде? Спасибі, будь ласка. Добрий вечір, ще раз дякую за запитання. Ваші три будинки гуртожитка, вони будуть перепідключені до нашої котельні, і ви лишитесь теплоносієм по правилам і по правилам, вас не можна в гуртожитках поставити індивідуальне опалення, тому що ви будете з теплоносієм від нашої котельні Теплокомуненерго. Централізовано. Пане Руслане, а загалом в якому стані ті мережі, які ви перейняли від СТЕКу? Ну, ми від СТЕКу не перейняли взагалі мереж. СТЕК експлуатує свої мережі, у них там 28 кілометрів своїх мереж магістральні. Розподільчі мережі, які йдуть поквартально, це мережі Теплокомуненерго. Цього року ми мали, і того року на початку опалювального сезону, і цього року ми маємо багато поривів магістральних мереж, які експлуатували колись СТЕК. І в нас було більше 9 відключень практично цілого району через пориви магістральних мереж, там, де люди перебували 8-10 годин без теплоносія. Добре, що цього року у нас є тепла зима, немає, і ці пориви на магістральних мережах швидко ліквідовувались на протязі доби. От, але мережі в такому дуже хиткому стані, мережам вже більше 50 років, ми розуміємо, в якому вони стані можуть бути. Зрозуміло, є ще в нас дзвоник. Слухаємо вас. Доброго вечора. Доброго вечора. Доброго вечора. Алло. Будь ласка, доброго вечора. Доброго вечора. Я хочу задати вам запитання. Дивіться, така ситуація. Вчора інвалід першої групи ПОЗОРу пів-восьмій годині рано їхали з супроводжаючим, бо він інвалід, не бачить взагалі людина. Рано о пів-восьмій годині 28-й пизик з Вовчинецької коло Вермач, як це називає, там, Третьяківський. Він не взяв, бо сказав, що зайняті місця. Людина, яка одно місце була, інваліда вигнали, та якби сказали, що нема місця, вигнали з автобуса. Вони почекали трошки на другий. 28-й другий над'їхав. Людей, як сельодки в автобусі, дуже багато, і в стоячі місця вони стояли. Скажіть, будь ласка, це є для білих, для чорних, чи як це? Чому інвалідів першої групи, людина з інвалідністю першої групи ПОЗОРу, ви не бачите одну зупинку, для неї це багато, а тим більше супроводжають. Ми почули, спасибі, будь ласка. Дякую за питання. Це є приватний перевізник на 28-му маршруті, працює. Ми з ним проведемо окрему бесіду. Це не міський, не комунальний автобус, будемо говорити. Ми з приватним перевізником проведемо додаткову бесіду щодо усунення таких порушень, щоб вони в дальнішому не відбувалися. Вікторія Юріївна, ви опікуєтеся ще й управлінням праці, з якими питаннями найбільше звертаються люди? Так, хочу сказати, що, ну, так як і по суті по управлінні праці, так само, як по Держбудконтролю, коли почався мораторій, коли почався локдауни і карантини, то був мораторій на всі перевірки. 16 березня по кінець грудня місяця вони були, ну, скажімо так, заморожені. В відповідності управління праці лише могли проводити профілактичні бесіди. Найчастіше звертається це невиплата заробітної плати у строки. Найчастіше звільняється це, от коли, наприклад, маємо таких пару підприємств, які у нас в економічно активних, але вони є боржники, коли людей розрахували, не віддають трудові книжки, коли от маємо ситуацію по Івано-Франківському ліспромкомбінату, ми знаємо, що він вже віддавна не працює, відповідності людей так якби, ну, розрахували, розрахункові не виплатили, мали там, скажімо так, скарги, три рази виходили туди на перевірки, але ми прекрасно розуміємо, що без втручання, ну, скажімо так, Кабміну, без втручання фонду держмайна. Ну, Івано-Франківський ліспромкомбінат – це ж, в принципі, не наше підприємство, так само, як арматурний завод. Без втручання, скажімо так, центральної влади ми ці питання на нашому рівні не вирівняємо і не вирішимо. Єдине, що ми можемо зробити, це написати припис про усунення, і тоді в відповідності вже разом з людиною ми від своєї сторони подаємо до суду на накладення штрафу на керівника. Крім того, є такі питання, що наші, ну, скажімо так, наш малий бізнес і середній бізнес, щоб десь уникнути сплати більших податків, не оформляє належним чином працівника, оформляють як стажерів. Ну, так само ми на сторінках управління праці, і у нас на соціальних мережах і в мережі Facebook про це завжди говоримо, що працівник повинен подумати про своє майбутнє. Сьогодні тобі 20 років, завтра 30, післязавтра 40, а там уже десь і треба оформляти пенсію. І дуже часто зустрічаємося з такими випадками, коли
ну, скажімо так, або нема страхового стажу для пенсії, тому що ні сам працівник, ні роботодавець, який взяв його на роботу, не платять за людину страховий стаж. І тоді людина вже, ну, якби кидається від одних дверей до других, що робити. Тому я десь просто звертаюся до самих працівників, які влаштовуються на роботу, що мінімальна заробітна плата – це той мінімальний обсяг, який гарантований державою, вам повинні заплатити. І більшість, ну, так якби погоджується на виплату мінімальної заробітної плати, хоча зараз це є 6 тисяч гривень, а якусь там різницю вже доплачується в конвертах. Крім того, ніколи не реєструються договори так само і не здаються в податкову, це той же самий, ну, скажімо так, крок від ухилення, що так само не можуть заплатити і потім перераховувати чи пенсійний нараховувати, скажімо так, пенсії. Ну, це такі десь самі такі порушення. Хочу сказати, що управління праці лише за 20-й рік, не дивлячись на карантин, профілактичними бесідами, вдалося легалізувати близько 1200 працівників. Ну, це десь було коло 4 мільйонів якраз додаткового доходу до міського бюджету. Непогана робота. Так, непогано. Само продовжують вони і зараз. Є ще нас дзвоник. Доброго вечора. Алло, добрий вечір. Доброго вечора. Добрий вечір. У мене є запитання до пані Сусаніни. Будь ласка. Через про архітектурні форми на східному ринку, на гранд-отелі нашому. Там вони ці, ну, там багато кіосків, всі вони розміщені дуже близько до дороги. Особливо в тій частині, там, де вхідний центральний ринок. І туди до 28-го будинку, там взагалі десь пів метра, напевне, тротуар. Там людей просто вони не можуть розійтись. Я бачу таку ситуацію, що мама з дитиною просто коляска від чоловіка її штовхнув, бо вона просто неможливо було розвернутися. Там одразу далі машини стоять. Там ті маси, особливо в тій стороні, їх там посунути хоча б на метр, на два далі, щоб була якась прохід, щоб люди могли пройти. Просто напросто. Чи не можна таке зробити? Щоб, тому що це не в тій стороні, де багато. Спасибі. Спасибі. Ну, я так зрозуміла, що це ті мафи, які люди, якщо заїжджати з вулиці Івасюка, повертати вже на Гранд-Базар, це якраз ті, що коло самого тротуара, дійсно, неодноразово ми посилали вже туди наших працівників з Добродія, щоб зробили зауваження, тому що самі мафи, якщо не роблять вони розкладки, то мафи стоять нормально, але коли от люди починають робити розкладки, з тих розкладок продавати якісь там овочі, чи ще щось продавати, то дійсно вони, ну, забирають якби половину тротуару. Я завтра ще раз зверну увагу Добродію, бо я, ну, я наскільки зрозуміла, то я правильно, ну, зорієнтувалася, де... Так, завтра ми ще раз пошлемо хлопців з Добродія, щоб вони просто зробили ще раз профілактичну бесіду. Якщо треба, то просто будемо по адмінкодексу штрафувати. Тому що дійсно там виносять на тротуарі. Неодноразово ми це вже робили зауваження. Бачу, у нас люди активні, телефонують. Є ще дзвінок. Доброго вечора. Добрий вечір ще раз. Я по поводу гуртожитків. Я маю на увазі, що відключаться ті приватні індивідуальне опалення, і тоді розходи всі впадуть на нас, на гуртожитки. Ми стали заручниками цього життя. Вам зараз... Гуртожитки, що не можемо собі самою керувати. Не раз мерзнемо. Індивідуальне опалення вони ж виключають, коли хочуть. І ще, а ці розходи котельні впадуть на нас. Спасибі. Зараз вам ще раз дасть відповідь і, будь ласка, уважно послухайте. Дивіться, ви на сьогоднішній день отримуєте теплоносій від котельні на вулиці Індустріальній, 34. У нас поруч, в цьому районі, є котельня теплокомуненерго на обласній дитячій лікарні. Від тої дитячої лікарні ви будете перепідключені, і у вас не будуть падати ніякі лишні нарахування, тому що ця котельня працює і забезпечує дитячу обласну лікарню і ще пару будинків. Я ще зрозуміла, що наша телеглядачка переживає, що той, хто перейде на індивідуальне, може собі коли захотіти тепло включати. Ну, на жаль, гуртожитки не можна перевести на це, тільки воно може бути на такої послуги не може бути. Не надає. Ще є дзвоник, надам слово телеглядачам. Доброго вечора. Слухаємо вас. Добрий вечір. Добрий вечір. Будь ласка, за яким принципом робився реєстр до шкіл? Тому що, наприклад, ми мешкаємо на вулиці Довгій, не парні номера, мав би навіть, а вже мешкаємо напроти першої школи. А дитина має по цим реєстрам входити в 13-ту школу.
Я так розумію, що зараз немає профільної заступниці, але я вам хочу сказати теж, якою володію я інформацією, що в школах є реєстратори, які можуть вам допомогти, і також в департаменті освіти є реєстратор. Зараз проходить навчання, і всю вичерпну інформацію можна отримати як в департаменті освіти, так і в тому навчальному закладі, який ви обрали, і вам допоможуть все зробити і вирішити. Так, надаємося. На сайті є прив'язка кожної вулиці до певної школи. На сайті департаменту освіти. Та, але ви, пані Оксано, правильно сказали, що, що реєстратори, що у департаменті освіти такі консультації надають, тому що неодноразово до Вікторії Володимирівни з цими питаннями дзвонять. Якраз і... Люди ще самі добре та, не знають. Так, якраз по прив'язках вулиць до шкіл, і департамент освіти якраз надає по цьому вичерпну відповідь. То проблема, мабуть, в тому, що це йде прив'язка з пропискою. Так, з пропискою до певної школи, з місцем реєстрації. Так, так, тобто можна жити, наприклад, там в Пасічній, але все рівно місце реєстрації, так як заявник щойно сказав, десь там коло 21-ї школи, то все рівно ну, місце реєстрації буде відігравати важливу роль. У нас ще кілька хвилин ефіру, останній телефонний дзвоник на сьогодні. Слухаємо вас. Доброго вечора. Доброго вечора. Алло. Доброго вечора. Алло. Так, ми вас слухаємо. Доброго Алло. Вечора. Будь ласка, доброго вечора. Я хочу звернути увагу, до якого часу в приватних структурах будуть оформлені люди, пенсіонери, а фактично родичі заробляють пенсію, не виходячи зовсім на роботу. Спасибо. Коли ці питання будуть перевіряти? Спасибо, буквально дві-три хвилинки. Це питання, ну, якщо людина оформлена, ми не маємо права ставити приватнику, чому оформлена та людина, а не інакше. Тобто в управлінні праці завдання виключно стоїть на оформленні неофіційно влаштованих, скажімо так, працівників, щоб вони, ну, роботодавець сплачував не менше мінімальної заробітної плати виплачував, а такі речі, хто як оформлений, ми просто як орган місцевого самоврядування не маємо права включатися. Ще буквально за хвилинку хочу вас запитати, на крайній сесії прийнято рішення про внесення змін про цільовий фонд бюджету. Коротенько, про що йде мова? Коротенько, про те, у нас цільовий фонд діє з 2018 року. Дотепер туди поступали кошти виключно від літніх майданчиків. Хочу сказати, що за 2020 рік ми зібрали 4 мільйони 200 гривень. Але так, як з 1 січня ліквідована пайова участь, наші втрати – це близько 35-40 мільйонів. Ми десь вирішили піти тим шляхом, щоб з тими, хто забудовує, добудовує, перебудовує, реконструює, скажімо так, на договірних засадах залучати кошти в бюджет. Для цього ми внесли зміни до цільового фонду і зараз розробляємо положення. Ну і, скажімо так, десь в межах діалогу з тими, хто будує, реконструює, надбудовує і так далі, будемо вести діалог якраз про залучення коштів на соцрозвиток і на заміну мереж. Тому що в старому законі в нас було поділ, що 70% у нас від поступлень іде на соцеконом, а 30% у нас йшло так, якби на мережі. Або сам забудівник міг в рахунок пайової участі поміняти мережі. Таким чином у нас з 2016 року по 2020 рік було замінено енна кількість кілометрів мереж, здано в експлуатації садочок на Пасічну і так само поліклініка на 49. Я вам дякую за цікаву інформацію, цікаву розмову. Усім бажаю гарного вечора, бережіть себе.